Яким буде світ після нашої перемоги та що ми називаємо перемогою? Про це говоримо з президентом Центру глобалістики «Стратегія-21» Михайлом Гончаром. Вітаю вас! Ви є співавтором маніфесту «Сталого миру. Світ після нашої перемоги». Розкажіть, будь ласка, про цей документ, ким він написаний та коли? Історія почалась майже рік тому назад, в грудні 2022 року. Коли і в Україні, і за межами України, власне, задавались питанням, а що означає перемога України? Чи є перемогою України, коли Збройні Сили вийдуть на кордони української держави 1991 року, тобто момент проголошення незалежності України? І ці, на перший погляд, здавалось би, прості питання, вони спонукали цілу групу експертів з різних неурядових організацій, підкреслюю, неурядових організацій. Ініціатором був професор Грицак, відомий український історик, і от зібрались, зрештою, у Львові такий мізковий штурм дводенний, ну і підготували такий чорновик такого бачення, українського бачення, яким має бути світ після розгрому Росії, після перемоги України. Далі робота продовжується. Вона продовжується вже по кожному з конкретних напрямків чи розділів маніфесту з тим, щоб деталізувати. Тому що цілі позначені, а далі у всіх постає питання, а як ви її досягнете? Чи як ми спільними зусиллями? Є серйозний інтерес на наш український погляд за межами України. Ну, а так само в Україні. Так от, вихід України на кордони 1991 року – це не перемога? Це те, що необхідно здійснити, тому що це означає відновлення дії міжнародного права. Росія зруйнувала існуючий світопорядок, але міжнародне право ніхто не відмінив. І тому агресор має понести покарання. І якраз ми і показуємо нашим західним друзям, що потрібно діяти в інший спосіб, ніж вони діяли до цього. Якби вони в 2014 чи максимум 2015 році в санкційному сенсі діяли так, як вони діють зараз, то, власне, 2022 року могло би і не бути. А зараз з позиції повномасштабного вторгнення ці санкційні дії вже недостатні. І ми бачимо, що попри всю там некомфортність санкцій проти Росії, її воєнна машина продовжує отримати живлення у вигляді хай і зменшеного обсягу надходжень від експорту енергоресурсів внаслідок санкцій. Але тим не менше для бюджету війни цього достатньо. Принагідно зауважу, що так, тропровідний експорт російського газу в Європу зазнав скорочення, за даними Міжнародного енергетичного агентства, в 7 разів. Здавалось, можна поаплодувати. Ні. Паралельно бачимо нарощування експорту скрапленого природного газу. Це той же самий природний газ. От. Але він не під санкціями. І, відповідно, Росія, зменшивши тут постачання, збільшила в інший спосіб. Хоча це не компенсує втрат, але тим не менше, для бюджету війни вони отримують достатні кошти. Тому ми якраз закликаємо, що наших європейських партнерів, що потрібно рухатись швидше, переосмислювати реалії, вносити корективи, діяти більш жорстко. І думати про те, як покарати агресора, це одне, а друге, це те, як унеможливити в подальшому, подальшу російську агресію і проти України, і проти інших країн. Тому що, в принципі, ультиматум грудня 2021 року, він якраз стосувався не тільки України, а й НАТО. Пам'ятаєте, там МЗС, представник МЗС Росії, заступник міністра закордонних справ, Рябков говорив, що НАТО, там, типу, забирайте манатки і на границі 97-го года убирайтесь. Там, якби агресивність Росії зростає. І в цьому плані має бути покарання, і, зокрема, ми чітко маніфестуємо те, що має бути здійснено роззброєння Росії і денуклеаризація. І тому якраз зараз ми закликаємо, що треба осмислити підходи і подумати до вирішення такої глобальної задачі у відповідь на безпрецедентне захоплення найбільшої в Європі Запорізької атомної електростанції. Світ має запропонувати, ну, провідні держави, принаймні, те, як буде цей агресор покараний і денуклеаризований. Тому що інший варіант означає, по суті, заохочення продовжувати в тому ж дусі. І, відповідно, може бути напрацьований певний алгоритм. Насправді, якби завдання не виглядає таким вже неможливим чи нереалістичним, от, власне кажучи, ми закликаємо до цього, ну, що називається, зняти шори, мислити більш масштабно, і напрацьовувати ті, якраз опрацьовувати ті сценарії, які багатьом не хочеться опрацьовувати. Ми хочемо показати, що так вже не буде.
тому що світовий порядок агресор зруйнував. Але міжнародне право, повторюю, воно не зруйноване. Тому потрібно відновити його дію, в тому числі через чітке напрацювання тих сценаріїв, які заманіфестовані, і недаремно наш документ названий там «Маніфест сталого миру». Тому що без цього сталого миру і миру взагалі в світі не буде. Вихід на кордони 1991 року, санкції, роззброєння Росії, що ще? Треба, щоб повалити оцей двигун, як ви назвали, російський. Двигун російської агресії, так. Є ще ціла низка напрямів. Це, звичайно, те, що стосується виплати репарацій, різних компенсацій за заподіяну шкоду Україні. Те, що стосується кримінального переслідування Міжнародним кримінальним судом воєнних злочинів, скоєних російським режимом, російськими збройними силами і іншими формуваннями. І ще одне. Ми хочемо, ми теж чітко заявляємо позицію про необхідність деколонізації Росії. Суб'єкти Російської Федерації мають отримати статус, який відповідає їхньому статусу суб'єкта Федерації. Так, до речі, було в ранньому періоді 90-х років після розпаду Радянського Союзу. Відома фраза Єльцина «Беріть суверенітет стільки, скільки зможете». Вони взяли, не всі цим скористались. Але далі федеральний центр почав все закручувати знову. І в цьому плані ми теж звертаємо увагу, що ті доходи, які російська держава, точніше путінський режим, який узурпував російську державу, отримує, це не мають бути доходи Москви. Вони мають іти на користь розвитку регіонів, конкретних суб'єктів федерації. Ми намагаємося теж пояснити і нашим західним партнерам, що не потрібно страхатися процесів дезінтеграції Росії. Це природній процес. Якщо ще десь буквально 2 роки тому назад ця тема західним політикам, експертним співтовариством, так, ну, не сильно вони були схильні обговорювати, то зараз з'являються цілі монографії і книги на цю тему. Чи презентували вже маніфест західним нашим партнерам? Так, так. Перша презентація відбулася, до речі, на Мюнхенській безпековій конференції. Це викликало резонанс і жвавий інтерес. Також на низці інших майданчиків і в Європі, і в Сполучених Штатах. В принципі, я би сказав так, що положення маніфесту переважно позитивно сприймаються. Ну, звичайно, є певна група експертів, які говорять, я вже про них згадував, що ні, це неможливо, це навіть не варто розглядати, бо це просто якби. Так, знаєте, як в тому відомому американському фільмі «Не дивіться вгору». Але позиція голови Страуса в піску ще ніколи не допомагала, в тому числі Страусу. Тому ми хочемо якби змінити і кут зору наших західних партнерів, і, власне кажучи, щоб ці заманіфестовані цілі були далі відпрацьовувались в контексті конкретних алгоритмів і подальшого розвитку. Отже, цільова аудиторія – це і закордонні наші партнери, і українці. Так. Чи росіяни є цільовою аудиторією цього маніфесту? Якщо вони звертають увагу на це, а деякі росіяни, ну це в основному позиція, та, яка перебуває за межами нинішньої Російської Федерації, так, вони звертають на це увагу. Багато в чому вони поділяють те, що описано. Ну, те, де є незгода, це, власне кажучи, от питання, пов'язане із майбутнім Росії. Тобто, ну, як говорять, який би росіянин не був, він мріє все рівно про якусь форму чи то царства, чи то союзу, чи то федерації. Вони знову-таки бачать якийсь там сценарій демократизації Росії. Ну, а ми вказуємо на те, що сценарій демократизації Росії не спрацював в 90-х роках. Зараз цим маніфестом ви їздите в обласні центри України, презентуєте його. Я читала, що це формує українську думку, одну спільну, щодо перемоги, щодо сталого миру. Ви думаєте, вона ще досі не сформована? Ну, до Росії тут якраз все виписано. Тому що основний зміст маніфесту присвячений тому, що потрібно зробити з агресором. Ну, власне кажучи, як трансформувати наш простір європейський і трансформувати Росію, щоб вона перестала бути агресором. І, наприклад, там одна із позицій полягає в тому, що має бути створена демілітаризована зона вздовж не тільки східного українського кордону, починаючи там з Чорноморського, Азовського узбережжя, але і далі, закінчуючи Балтикою.
має бути здійснена повна демілітаризація Чорного моря. Ну, історичний процес, до речі, був. Після Кримської війни 19 століття, 1853-56 роки, коли Росія зазнала поразки, вона була демілітаризована на Чорному морі, і було заборонено мати флот на Чорному морі. І тому Росія розпочала агресію проти України Кримською війною, а Кримські війни, вони завжди закінчувались поразкою Росії. І в цьому плані якраз ми говоримо про те, що тут потрібні консолідовані міжнародні зусилля. Просто українські зусилля недостатньо. А відповідно, якби ми і залучаємо наших, передусім, центральноєвропейських партнерів з тим, щоб поширити ці бачення, тому що вони, по суті, є за джерелом походження українськими, продукт української експертної думки, але за вираженням тому інтересів, ну це, як би я сказав би, загальноєвропейський передусім інтерес і в інтересах всієї нашої західної цивілізації, частиною якої ми себе вважаємо і на передовому фронті, захисту якої ми знаходимося. Дуже дякую вам за роботу, дякую за розмову. А вам нагадаю, що ви дивилися «Суспільне».